ставили експерименти, грались та пізнавально проводили час. У Чернігівській бібліотеці для дітей імені Олександра Довженка триває проєкт «Скриня дослідника Чернігів». Цей проєкт стартував минулого тижня і відбуватиметься протягом 2 місяців. Кожна зустріч в межах проєкту присвячена окремій стихії. Перша стихія у нас була – це земля. Це було приурочено до Дня будівельника, тому що землю створив Бог, а все, що на землі є, створили будівельники. Тому дітям розповідали про професію будівельників, будували з ними будиночки, клеїли будиночки, відгадували загадки, все, що стосується будівельників. Проєкт «Скриня дослідника» – це набір різних елементів, які надихають дітей до гри та проведення часу в міському громадському просторі. Багато дітей залишилося в місті, ніхто не виїжджав, і вони тут разом граються і спілкуються, і в той же час пізнають щось нове для себе, і це цікаво, і весело, і дуже пізнавально для їх. Сьогодні у нас стихія «Вітер». У нас день релаксу, ми будемо пускати, робити і пускати мильні бульбашки, робити собі віяла, будемо відпочивати, гратися. Шапки робили з мильних бульбашок. Беремо бутилку, серветку зав'язуємо і дуємо. Мені сподобалось, як вони все високо і високо. Проєкт розрахований на дітей молодшого шкільного віку. Його мета не тільки створити дитячий простір в місті, але й допомогти дітям цікаво досліджувати навколишній світ. Діти можуть відволіктися, розважитися, щось дізнатися нового, відволіктися від якихось сумних новин, які вони, звісно, також чують. Ми не можемо повністю їх обмежити доступ до інформації. І ми маємо надати дітям щасливе дитинство, організувати, наскільки це можливо.